Аншлаг на водоймах Рівненщини. Через неможливість відпочити на морі в Україні жителі області ринули на місцеві пляжі. Упродовж минулих спекотних вихідних біля місць відпочинку ніде було яблуку впасти. Які водойми в області придатні для купання і чи зважають на це люди – дивіться у сюжеті. Десятки автомобілів поблизу одного із відпочинкових комплексів неподалік Рівного. А це черга людей на ще одній базі Рівненщини. Така кількість людей прийшла відпочити на водойму, що у селищі Млинів. Не менше їх, а заодно і автівок у Старомильську. Не відстають у рейтингу популярності зона відпочинку в селі Хотин, що на Рівненщині, та на Базальтовому. На останньому нещодавно під час відпочинку травмувався волинянин. До слова, купатись у даному кар'єрі своїм рішенням заборонила Головинська громада. 16 липня о 1:15 на спецлінію 101 надійшло повідомлення від медиків, що поблизу села Базальтове Головницької територіальної громади Рівненського району у кар'єр впав чоловік та самостійно піднятися не може. На місце виклику було направлено чергове відділення рятувальників 19-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Костопіль. Прибувши на місце події, вогнеборці побачили, що чоловік знаходиться у кар'єрі орієнтовно на глибині 6 метрів. Рятувальники спустилися до громадянина, зафіксували йому шийний відділ хребта та на ножах підняли на поверхню до медичних працівників, які госпіталізували чоловіка 1994 року народження до медичного закладу. Щоб запобігти трагедії, рятувальники на Білому озері нагадали людям правила поведінки під час купання та продемонстрували за допомогою спеціального манекена, як правильно виконувати серцево-легеневу реанімацію постраждалим. Також співробітники ДСНС нагадали присутнім правила безпеки під час катання на катамаранах та човнах. Попри те, що на цих вихідних люди масово відпочивали на водоймах, допомога рятувальників нікому з них не знадобилася. Впродовж вихідних 15 та 16 липня на території Рівненщини було спекотно. Люди рятувалися від жари, відпочиваючи поблизу водойм. На щастя, виклики про нещасні випадки на водних об'єктах до рятувальників не надходили. У свою чергу в Рівненському обласному центрі контролю та профілактики хвороб наголошують, що чимало водойм області є непридатними для купання. Міський – це міський пляж Рівного, озеро Басівкут, громадський пляж з Долбуновим, Позаводський, це гідропарк, малопроточний став з Долбунова по вулиці Шевченка, кар'єри в районі загальноосвітньої школи номер 5 в Дубну, місце злиття річок Горинь та Вілія в Острозі, став села Межиріч Рівненського району, озеро Селянське в Сарни, кар'єр Орлівський в Орлівці Сарненського району. Ну, хоча замовченням в кар'єрах і так купатись заборонено, навіть якщо вода і буде задовільна. Озеро Воронківське, село Воронки Вараського району, ставок молодіжний в Радивілові, місце відпочинку біля річки Слонівка, і вхід і вихід з міста Радивілів. Замчисько в Костополі, це район ДБК, центр. Річка Горинь в СМТ Оржів, став у Суськ Рівненського району, річка Горинь в селі Хотин Рівненського району. Безпечними для купання є лише невелика кількість водойм Рівненщини. Це такі річки, озера, як пляж бази відпочинку Мотор, річка Стир, село Хрінники, пляж бази відпочинку Маяк, річка Стир, Товпижин Дубінського району, пляж закладу оздоровлення та відпочинку ТОВ Хелс Центр Чайка, село Хрінники Дубінського району, пляж дитячого санаторію Хрінники, пляж бази відпочинку Біле озеро, село Більська Воля Вараського району. Зважаючи на те, що більшість жителів області не зможуть поїхати відпочивати на море або ж за кордон і користуватимуться місцевими водоймами, рятувальники облаштували 22 місця масового відпочинку. Крім того, застерегли, що у стихійних водоймах купатися заборонено. Не дозволяйте дітям купатися самостійно без нагляду дорослих. Безпечніше відпочивати на воді у світлий час доби. Плавати в спокійну безвітряну погоду при температурі води не нижче плюс 17 градусів. Небезпечно стрибати в місцях, де невідомі глибина та стан дна. Не заходьте у воду в стані алкогольного сп'яніння. У воді рекомендуємо перебувати не більше 10-15 хвилин безперервно.
Дотримання цих простих правил допоможе уникнути трагічних випадків під час відпочинку. Ольга Данілюк, новини Рівного.